Добра новина для водіїв. На ділянці вулиці Пирятинська, що перетинається із залізничною колією, стартував демонтаж старого асфальтного полотна. Впродовж 5 наступних робочих днів власники залізничного переїзду, а це Прилуцька філія підприємства залізничного транспорту, зобов'язалися замінити тут 350 квадратних метрів твердого покриття. Ремонт чекає і на самій колії. Как и было озвучено, с 15 числа, сегодня с 8 утра, начаты работы по ремонту железнодорожного переезда. Сейчас ведется демонтаж старого асфальтобетонного покрытия и подготовительные работы к замене рельсошпальной решетки. Работы выполняются властными силами, это по замене рельсошпальной решетки и оздоровлению железнодорожного полотна, и подрядная организация «Ремдорбуд», которая занимается сейчас непосредственно снятием старого покриття, ну і далі будуть займатися укладкою нового покриття асфальтового. Про необхідність проведення ремонту залізничного переїзду міська рада в особі міського голови Ольги Попенко повідомляла власника неодноразово. Результатом 4 звернень, одне із яких мало сесійний характер, став поточний ремонт асфальтового полотна, що проводився за необхідності впродовж усього осінньо-зимового періоду. Остаточного порозуміння із власником переїзду міській раді вдалося досягти у кінці 2019-го. Тоді внаслідку спільної зустрічі новий керівник Прилуцької філії активно включився в процес та вкотре звернувся до юридичної особи, яка відповідає за фінансову діяльність підприємства. Це питання на контролі було в міській раді, цим питанням цікавилися і депутати. Проходила остання сесія, і коли депутати запропонували ще раз звернутися до підприємства, ми говорили про те, що вже ми маємо офіційного листа, що з 15 по 19 будуть виконуватися роботи. До речі, ці роботи планувалися виконати і раніше, але у зв'язку з коронавірусом були такі причини, що в кількості таких людей, спеціалістів, працювати на одному об'єкті не можуть. Тому, як пообіцяли з 15 числа, так вони виконують. Ми і прийняли, звичайно, запит, ми і надіслали ще листа, але вже офіційно на сесії я повідомила депутатів, що ми маємо такого офіційного листа від керівника підприємства, що роботи ці будуть виконуватися з 15 червня. І, як бачимо, на сьогодні виконуються. Согласно звернення городської адміністрації, яке було в ноябрі місяці, був підписан, скажімо так, своего рода меморандум, в котором было обещано о том, что работы будут сделаны в течение следующего года. И согласно того графика, который был утвержден в тот период, работы вот сейчас начаты и ведутся. Весь час, поки триватимуть роботи, рух автотранспорту по даному відрізку дороги буде обмежено.